Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 10 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 78 тисяч 690 осіб ліквідовано, танків 2804, бойових броньованих машин 5682, артилерійських систем 1805, РСЗВ 393, засобів ППО 205, літаків 278. Гелікоптерів 260. автомобільної техніки та автоцистерн 4242 одиниці, кораблів катерів 16. БПЛА оперативно-тактичного рівня 1499. крилатих ракет 399. спеціальної техніки 159 одиниць. Найбільших втрат ворог зазнав на Лиманському та Авдіївському напрямках. Дані уточнюються.